Отже, друзі, вітаю. Більшість зараз спить. Думав я, де робити це відео. Вирішив робити його на своєму цьому аккаунті, де моє американське ім'я. Тому що я так розумію, що я привів туди багатьох людей, які образилися. Вони так образилися. І я такого немічного, такої немічної реакції, чесно кажучи, давно не бачив. Я бачив людей, які, ну, мене обзивають, наприклад, да? От вони брали мене, просто обзивали і більш нічого не казали. Це така демонстрація немочі, їм, ну, їм просто не було що сказати. Ну, серйозно, їм просто не було що сказати. Окрім того, щоб там назвати мене гандоном там, чи ще щось. У інших пукани рвались настільки рвались пукани, що вони не могли нічого більш придумати, як сказати, та він, що ви на нього дивитеся, він в армії ніколи не служив. Слухайте. Довбойоби. Це ви в армії не служили. Я служив не просто в армії, я служив на флоті. Не знаєте, що таке на флоті служити, ні? Там б'ють не руками, там б'ють пожарними цими стволами, щоб руки не збивати. Там молодий, коли на камбузі розносить годкам кружки емальовані, їх 24 штуки, вони на вигляд всі однакові. Він їх всі розставить і не помилиться. Що кожний з годків отримує свою, саме свою кружку. Там, де я служив, вам там нафіг не снилося служити. Ви оце українське, оце полурозвалене, полуспижене, там незрозуміло що. Називаєте армію? Це ви називаєте, що ви служили в армії? Не смішіть мене, будь ласка. Також в мене було таке везіння в моєму житті, що я також пересікався з армією справжньою, самою могутньою, тою самою, якою так боявся Радянський Союз. І в кожній публікації писав, яка вона страшна, імперіалістична і взагалі всіх захоплює. Розумієте? Я пам'ятаю Тетерука, як він казав, да як це так? Хіба можна бути не громадянином і служити? Можна, довбойоби, можна. Бо ваше, те, що у вас є, не є еталоном. Не є еталоном здорового глузду, чи ще щось. О. Я об'ясняю це не їбанутим, бо їм, ну, ви розумієте, що об'ясняти нема ніякого сенсу. Я це об'ясняю нормальним людям. Нормальним людям, які можуть до них там прислухатися, наприклад. Чому в мене така реакція? Пояснюю. Моя реакція абсолютно нормальна. Реакція неадекватна у тих, хто прийшов і почав мене обзивати. Все почалось з того, що людина, глава громадського об'єднання якихось ветеранів АТО, запропонувала мені іти і разом з ним воювати. І я пояснив, що то, чим вони займаються, не вважається воювати у нормальних, сучасних людей. Може, в Україні це вважається воювати. Повторю, у нормальних, сучасних людей, у нормального суспільства, до котрого я належу. Хто це не розуміє? Моє серце з вами, моя душа з вами. Я вас люблю такими, якими ви є. Но я не належу до вашого суспільства. Я належу зовсім до іншого суспільства. До суспільства здорового глузду. До суспільства, де здоровий глузд переміг і продовжує перемагати щодня. Щодня. Тому що ці люди випрацювали правила базисні. І вони від цих базисних правил намагаються з усіх сил не відступати. Тому їх суспільство йде вперед. Тому вони такі могутні, не маючи найбільшої частини суші на планеті, не маючи найбільших ресурсів на планеті, не маючи найбільшого населення на планеті. Але вони самі могутні. Чому? Тому що вони
обрали правильний алгоритм. Вони обрали кодекс честі, якщо нікому нічого не нагадує це, да? Правила, які їх будуть тримати разом. І вони цими правилами користуються більше ніж 250 років. От і все. Рецепт дуже простий. Мені нещодавно надіслали ролик того, як матюжиться російський офіцер на флоті. Я думаю, можете його побачити, або кому буде цікаво, я в коментах можу запостити. Як він матюжиться, як він оре на когось там, хто заліз в гармату на баку корабля, і не може нормально пояснити, куди впав снаряд, тому що існує морська термінологія. Його це бісить, він їх там називає там, що вони там майори якісь, а нема на флоті звання майор, є капітан третього рангу. Тобто він їх принижує, називаючи сухопутними. От. І мені присилають і пишуть, для слабонервних не дивитися. Так я хочу, щоб всі з вас знайшли цей ролик, подивилися на спілкування і на атмосферу, яка царить в флотському середовищі. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що я вийшов з цього середовища. Я в цьому середовищі навчався, служив, мив асфальт з милом, красив траву зелений кольор і все, що завгодно. Так що, коли хтось каже, що я неадекватний або нестриманий, ви подивіться, звідки я прийшов, і ви скажете, що Рустам, ти спокійний, як дохлий слон, у порівнянні з тим, що там твориться. Що мене зробили таким спокійним? Мене таким зробило американське суспільство. Я побачив інший флот. Я побачив не флот, а справжні військово-морські сили. Я побачив, на чому там все тримається. Не на страху, не на приниженні. На дисципліні, на правилах, на взаємній повазі одне до одного. Ось на чому там тримається все. Результат – це флот більш боєздатний. Він більш ефективний. Ті нещасні, обмежені люди, які приходили в коменти і розказували, та ж Баєв, та він нам, мабуть, дня в армії не служив, що ви його слухаєте? Це експерт. Да, принизливо так. В них не вистачає слів, ні знань, нічого. Вони пальцем того авіаноса не торкнули в своєму житті. Вони тільки його десь можуть на Ютубі побачити. І їх плющить та ковбасить. І в них нема що сказати. І треба тоді написати слово «експерт» з буквою «Д». Або там обізвати чуркою, чи гандоном, чи ще щось. Чому? Тому що цим людям нема що сказати. Вам немає що сказати. І я спокійно пояснив, що те, чим ви там займаєтесь на сході України, з усією повагою до вашого вибору, що ви вирішили захищати свою країну, що є нормальним обов'язком будь-якого громадянина, будь-якої функціонуючої держави. З усією повагою, я вам ще раз повторюю, це не вважається воювати. Хтось дуже влучно написав, ви там граєте роль прикордонників, бо хтось дуже образився на мішені, да, там, на гарматне м'ясо чи ще щось. Ну добре, можна ці слова не використовувати. Можна просто сказати, ви там як прикордонники, і вас там відстрілюють. Ви нічого не робите. Прикордонники ж не підуть в атаку на іншу державу. Да? Тобто, виходить, що визнається, що ці так звані ДНР, ЛНР є іншою державою. Тому що вони не атакуються. Там немає принцип гнучкої оборони, а гнучка оборона – це атаки, контратаки, да, котли для ворога. Не використовується. Коли останнього разу був котел для сепарів, скажіть мені. Но образитися, губи накопилити, оце гординя ця наша нев'єбена, це наше все. Ну добре, якщо це ваше все, і ви не розумієте, що Рустам вам каже речі, які повинні привести до вашої перемоги.
Ні, не врятувати ваше життя. Ваше життя закінчиться все одно. Що б ви не робили, як би ви не старалися, там здоровий образ життя, я не знаю, тренажери, дієти, ваше життя закінчиться. Рустам каже про те, як його можна закінчити, які є варіанти закінчення свого власного життя, тому що воно закінчиться рано чи пізно. Не зрозуміло, да? Добре, я хочу зараз, на жаль, ще один ідіотизм. Російською мовою чомусь перекладають такі інтерв'ю. Ну, мабуть, Росія недостатньо вбила українців, я так розумію. Українців, може, є якийсь такий індикатор, що коли вб'ють вже більше половини, от тоді ми вже перестанемо користуватися російською мовою. Ну, може так, я не знаю. Для мене... Ви повинні зрозуміти, що в мене дуже багато американської ментальності. До того, як повернувся в Україну в 15-му році, я міркував англійською мовою. Мені було легше міркувати англійською, ніж російською, вже не кажучи про українську, яку я майже забув. Давайте не будемо слухати якогось водія трака, да? Якому чомусь всі ці люди ображені, яким нема що сказати, вони приходять і починають мені вказувати, що мені робити. Я ж вам не вказую, що вам робити. Там Василь, Петро, там Настя, хто там поприходив. Я вас не обзивав персонально, а ви мене персонально обзиваєте, вважаєте це за нормальним. Я вам не вказував персонально, що вам робити. Чи вам сидіти, чи вам стояти, чи вам їсти, чи вам триматися за кермо, чи, не знаю, за член якийсь, обіз'яни якоїсь триматися. Я ж вам цього нічого не казав. Но ви вважаєте за нормальне мені це казати. Чи ви записалися в адвоката української нації або всіх ветеранів АТО? Чи ви не почули, що я не сужу всіх? Це ваші хворобливі фантазії, це ваша нездатність аналізувати навіть інформацію. Простішу інформацію ви не здатні адекватно сприйняти. Для цього треба її уважно вислухати, звернути увагу на деталі і трошечки ще проаналізувати. Тоді у вас буде адекватна реакція. Вам це не під силу. Ви дурні, ви тупі, недорозвинуті люди. Тому таке виходить. Тому ви чуєте, що Ташбаєв взяв і обісрав усіх атошників. Ви навіть не чуєте слова Ташбаєва про Донецький аеропорт, про людей, які нахуй послали керівництво країни і своїх командирів. Ви цього не чуєте. Ви чуєте тільки те, що вас мозок, інфузорії, туфельки здатні прийняти. О, сказав гарні слова – хороший хлопчик. Сказав погані слова – поганий хлопчик. Все. Далі там мозкової діяльності ніякої немає. Ну, добре. Що той водій траку? Да? Експерт, який в армії ніколи не служив. Давайте його не будемо слухати. Давайте послухаємо іншу людину. Цю людину я зустрічав. Я не можу сказати, що я дуже близький до нього товариш. Но я цю людину тричі в своєму житті зустрічав. Кожного разу в Вашингтоні. Зустрічав я його... Один раз на зустрічі з якимсь сенатором, не пам'ятаю навіть ім'я республіканця, в його офісі партійному, але не в державному офісі, а в партійному. Потім зустрічав я його, якась була фінальна там конференція, там був і цей Філіп Карбер з Potomac Foundation, і там були якісь делегації з України, і всі ці якісь ці... що шампанське попити, там креветки поїсти, ці всі конгреси всесвітні, чи які вони там, чи американські та канадські, да всіх українців, оце ходять, нічого не роблять, от це тільки відмічаються. Потім ще там якісь активні люди були. Це була якась, я не пам'ятаю, що це було, здається, наприкінці 14-го року. Це була... Як прес-конференція, ну не прес, там не так багато журналістів було, конференція, підсумки, лобіювання двох законів, які дали військову допомогу Україні, ну наприкінці 14-го року вони були прийняті, і в 15-му році ця допомога пішла. Я був якби активним учасником цих процесів, тому це все відбувалося на моїх очах, і людину я бачив, чув, і
Я пам'ятаю, ну, якби не просто мій кредит довіри, але повага до цієї людини в мене тоді з'явилася. І що мені дуже подобалося, ця людина є очільником Jamestown Foundation. Я вам зараз поясню, що це за такий фондейшн, бо багато з вас не знає. А тупі люди взагалі про це нічого не чули. Ну, я маю на увазі ті, хто приходять, мене обзивають і розказують, Ташбаєв, експерт, там в армії не служив, того не знає. Ну, давайте я вам трошки розкажу. Поділюсь тим, чого я не знаю. Як це працює в Вашингтоні? Вашингтон себе вже позиціонує за того, що це сильна держава, за того, що в неї наймогутніші у світі збройні сили, як столиця світу. Не тому, що вони сказали, вийшли і сказали, ми будемо столицею світу. Ні, люди самі до них їдуть. Люди просять захисту, люди просять допомоги, люди лобіюють свої питання. Не в Пекіні чи в Москві, да? А вони їдуть в Вашингтон. Бо Вашингтон це якби на порядок вище, да, ніж Москва чи Пекін. От. Що відбувається? Відбувається те, що в Вашингтоні сконцентровано багато приватних фірм і фондів, які є недержавними. Але вони займаються начебто державницькою діяльністю. Що це означає? Я знаю одну людину. Філіп Карбер її знаю. Семен Семенченко її знає. Тетерук знає цю людину. Хто там ще був? Береза знає цю людину. Там Глен Ховард знає цю людину. Інші всі знають. Є така людина, не буду називати її ім'я. Його там візитна карточка вона десь валяється. Яка є людиною забезпечено матеріально. В нього все є. Йому це не цікаво. Йому цікава політика. І він фактично безкоштовно займається тим, що він назначає апойтменти. Він має зв'язки з різними офісами сенаторів, інконгресменів. І коли якась делегація їде, він приймає участь в тому, що він складає для них адженду, тобто розклад роботи, і домовляється заздалегідь з різними офісами сенаторів та конгресменів на те, що коли, на котру годину там, і на скільки часу вони можуть прийняти делегацію і з ними поспілкуватися, заслухати їх, да, або ще щось. Далі, є такі багато центрів, фундацій, аналітичних там якихось груп, аналітичних центрів, які займаються різними напрямками. Коли сталося те, що сталося в Україні, цим зайнялося, зацікавилося одразу декілька груп таких. Це був Potomac Foundation, доктор Філіп Карбер з помічниками своїми. Зараз його вже нема в тому фондейшн. Ну, його попросили, тому що ну, у людини, як це не дивно, він американець, справжній, але в нього інтриги на першому місці. Є таке виключення, скажімо так. От. І він своїми інтригами всіх, я так розумію, задовбав вже під кінець. І його люди, які є спонсорами фонду, попросили покинути крісло і приміщення. От. Potomac Foundation, він був директором, да? Ну, виконавчим директором. Очільником виконавчим директором Jamestown Foundation, це теж similar, тобто схожа організація, є Глен Ховард. Глен мені сподобався тим, що я не побачив в ньому ніякої оцієї подвійності, як я побачив Філіпа Карбера. Про Карбера багато чуток ходить, да, він там якісь скандали політичні влаштовував, там поділити людей любить на два табори, щоб або когось там причморити одного, там, чи ще щось. За Гленом таке не бачилось ніколи. Глен був завжди сфокусований якби на роботі своїй аналітичній, і тому, звісно, таку людину, по-перше, і видно одразу, і до нього повага набагато більше. Глен є типовим американцем, типовим. Його ментальність дуже близька до моєї. Ми з ним можемо жартувати про одні і ті ж якби питання, і нам обом буде смішно, да? А не хтось буде робити там гумову посмішку. Або ми можемо з ними розмовляти про досить серйозні також питання, і при цьому в нас точка зору буде в багатьох питаннях співпадати. Повторюю, хто це не розуміє. Я в американському суспільстві, я вам не Паша Дальнобой. Я тут асимілювався повністю. Повністю. Я не чув російську мову 8 років. Я не бачив телебачення російського 15 років. І українського також. Розумієте?
Це зараз я повернувся до цього. Це зараз я, бо я пам'ятаю, звідки я. І коли я побачив конфлікт між Росією і Україною, мені не треба було довго думати, щоб обрати сторону правди. Для мене сторона правди є Україна. Дібіли, які прийшли мене обзивати, і хтось навіть намагався замазати мене грязюкою, порівнюючи, що такі слова кажуть ті, хто в опоблоці. Отямтесь своїй дурні радянській, постсовковській або совковській звичці накинутися на людину і розірвати її за те, що вона там з черги витикається, голова її чи ще щось. Добре. Ідіотизм повніший, бо інтерв'ю Глена переклали російською мовою. Ну, українські журналісти. Ну, це аргумент UA.com. І Глен каже те, що сказав я. Тільки я кажу іншою мовою. Да? Я кажу це мовою, яка вам, може, більш знайома, більш вона хуліганська, можна сказати, да? Більш, може, вулична, більш якась така, що ви, ну, за столом можете почути, да, коли ви хильнули вже 2-3 чарки з кумом, да, і пішли ці, починається з'ясування відносин. Глен, звісно, тримає марку, йому що він приїхав, він же не сидить в цьому, ну, безладі постійно, як це роблю я. Яку нервову систему треба мати. Повторюю, підіть, знайдіть той ролик, як російський офіцер флота Росії, як він там матюжиться і це. Я вийшов з цього середовища, повірте мені, в мене залізні нерви. От. І Глен Ховард інтерв'ю, на жаль, російською, так що вибачайте. Бувають інтерв'ю, в яких герой ставить більше питань, ніж інтерв'ювер. Ну, тому що інтерв'ювер в даному випадку типовий українець, який не догоняє, будучи журналістом, розумно розвинутою людиною, навіть не догоняє деяких моментів, які, ну, тут, де я знаходжуся де? В Оклахомі, да, наприклад, зараз, в штаті Оклахома, де тут будь-який школяр сприймає за нормальне. Розумієте? О. І що ви мені надіслали? А, теж російською мовою? Ну, добре, дякую, пані Тетяна. В октябрі Говард був одним з хедлайнерів безпечності форуму во Львові. Во время форуму він возмущався бездействием українських властей в Азовському і Чорному морі. Моряк. Шановний журналіст, який перекладав це, ні, він не возмущався бездействием українських властей. Він возмущався бездействием українців. Зрозумійте це нарешті. Скільки людей прийшло і почало пояснювати, що те, що відбувається в АТО, що це Верховна Рада зраджує. Та недостатньо однієї Верховної Ради. Треба там, на нульовій, очі в сторону відводити, коли фура проїжджає з тої сторони. Замість того, щоб взяти того СБУшника, хлопнути на місці, разом з командиром, який з ним домовився, і разом з сєпром, який там з ними домовляється. Розумієте? Ось про що мова. Це є елементарні основи безпеки держави і вашої сім'ї. Ви цього не можете зрозуміти. Ви так звикли до брехні, ви так звикли очі в сторону відводити, що ви не можете зрозуміти, як без цього можна жити. Ось про що мова. І зараз ми в цьому інтерв'ю побачимо деякі моменти цього. Що я намагаюся своїми словами сказати, але замість цього приходять, мене починають обзивати. Хоча багато, я дякую, дуже вдячний багатьом адекватним, розумним людям. Багатьом людям, які тягнуться, розуміють, якої темряви вони знаходяться, тягнуться до цього світла і реагують більш-менш адекватно. Напоминаю о том, что еще год назад предупреждал о подготовке России эскалации на воде, но официально Киев его не услышал. Теперь его уже раздражает, когда речь заходит об украинской стратегии в Азовском море. Украинской what? У вас есть стратегия в Азовском море? Не смешить меня.
Говард признается, он устал отвечать на те вопросы, которые требуют ответа от чиновников, поэтому загорается на нашем первом, что безобидном вопросе об истории времен Крымской войны. Вы не такие слабые, как вам самим кажется. Господин Говард, на безопасности форуме во Львове вы продемонстрировали украинской аудитории два слайда из военно-морской истории. Иллюстрация с британским адмиралом Эдмундом Лайонсом и американскими 6 фрегатами. Можете рассказать, в чем была идея вашей метафоры? Якої метафори? Іди вчи історію на виглас. Історію іди вчи. Метафора. Пан Говард питає. Вам хочеться, щоб Крим вернувся? Вам хочеться, щоб він був частю государства? Журналіст відповідає. Так. Ладно, як ви його вернете обратно? Який ваш план? Журналіст починає хвостиком вихляти одразу. Я вам пояснюю американську точку зору. Ви її не почуєте ніде, бо Глен, він не буде вам це пояснювати. Глен поспілкувався з цим журналістиком, типовим представником українського суспільства, і поїхав собі назад, Вашингтон ДІСІ. Поїхав в Вірджинію, прекрасна хата у людини. В нього все нормально, йому нічого не треба. Це вам треба. І я вам поясню тепер, з точки зору американця, що він відчував під час цієї бесіди. Цей журналіст навіть не вдупляється. Він навіть не вдупляється, як він перекручує вже. Да? Що Говард має претензії до українського уряду. Ні, він до всіх українців має претензії. Бо уряд це і є прошарок населення України. Уряд. Що не зрозуміло? І він питає, як американець, чисто, відкрито в очі, як ви його вернете? Який ваш план? Замість того, щоб відповісти, ну немає в нас ніякого плану. Все показує на те, що плану в нас ніякого нема. Він починає крутити хвостиком. Це питання до журналіста чи до держави? А ти хто такий? Ти ж четверта гілка влади. Розумієте? Говард продовжує. Крим наш звучить красиво. А що треба делать? Який план ви будете активувати? Яку стратегію? Розумієте, він продовжує давити саме на цього журналіста. Конкретно його, як відповідального громадянина своєї держави, він питає, що ви будете робити? Що ви... Де ваш план? Як ви його будете активізувати? Давайте заміню план словом яким? Алгоритм. Тоді, може, комусь щось більш зрозуміло стане. Який план ви будете активувати? Яку стратегію? Крим скоро буде. Ми покажемо. Він дражнить. Він вас дражнить. Він з вас вже сміється і знущається. Тому що, ну, інакше це, чим ви займаєтесь, більш нічого не заслуговує. Ось в чому справа. Він робить те ж саме, що Рустам Ташбаєв зробив. Ну, Ташбаєва можна, да, прийти з гімном змішати. Змішайте його з гімном. Грамотєю. Крим скоро будет, мы покажем. Я спрашиваю вас, Украину как государство, каков план, какая стратегия? Я проводил параллель с историей. Крымская война и успех, которого добились Англия, Франция, совместно как союзники против России в Крыму. Какая же была их стратегия, собственно? Они взяли армию в осаду, пережав ей горло. Вот почему я показал сэра Эдмунда Лайонса. Крым окружен морем. Море отрізає всі путі. А к чому історія 6 фрегатах? Питає журналіст. Глен відповідає. Флот – це те, що заставить Росію потеряти Севастополь. Но я не знаю, яка у вас стратегія. Ви ожидаєте, що в Севастополі состоїться Майдан? Ви осуществите воєнне вторження? Журналіст відповідає. Думаю, що ні. Глен, ну, як нормальна, адекватна людина, питає, то яка ж у вас тоді стратегія? Поїхати в Нью-Йорк і виступати перед об'єднаними націями? Крим наш, помогите нам. Помочь чим? Журналіст відповідає, найпопулярніший відповідь в Україні –
Крым удастся вернуть тогда, когда Россия ослабнет, когда она будет находиться под влиянием дезинтеграции и начнет распадаться. Психология кого? Терпил. Нагадую, на той метр про Атошника, да, моя відповідь, чому я не піду займатися тим, що він називає воювати. А мій попередній етер, який називається військовий стан душі та серця. Ви пам'ятаєте, що я сказав про міст? Про це ганебне, цю, я не знаю, архітектурну споруду. Ганебно, яка є ганьбою української нації. Що він, кожну секунду, що він там стоїть, це ганьба української нації. Що я сказав? Що треба з ним зробити? Да? Що я приєднуюсь до думки деяких американських журналістів, які сказали, яким чином ви його розбомбите. Він побудований в наглючий засіб перед вашими очами, як нагадування вам, що ви є терпіли. І одна жіночка, якщо хтось звернув увагу в коментах, вона продемонструвала саме психологію терпіл. Вона сказала, так там же цей ґрунт двигається. Нащо нам ризикувати? Нащо нам там його взривати, да? Або ще щось робити? Там ґрунт буде двигатися, ото він подвинеться, той мост, ну, рано чи пізно впаде. Розумієте? Те ж саме. Те ж саме. Де ви це все взяли? Де ви набралися цього? Я не розумію. Де ви цього всього набралися? Ні, так не робиться. Не треба сидіти і чекати, коли ґрунт подвинеться. Треба щось робити. Або той ґрунт подвинути, якщо ви вже... Ну, хочете, щоб це зробив ґрунт. Реакція Ховарда. Те ж саме. О, да. Ваш ответ ждать. Ну що ж, тогда ждіть. Продовжайте ждать. Це я собі тільки уявляю, як він вже психував на цьому місці. Значить ли это, що поки ви будете ждать, сидя здесь в надежде на колапс в Росії, то більше нічого делать не будете. Не будете строїти армію, флот. Росіяни самі вам підказують. Імператор Олександр III говорив, що Росія має двох союзників – армію і флот. Україна не нуждається в таких союзниках. Ах, я забив, у вас же є НАТО і США. Ну, ви не чуєте, що він знущається, він тролить цю людину. Він йому каже, ну правильно, на що вам щось будувати? У вас же халява воно є. НАТО і США, до яких ви будете бігати соплями мундіри їм. Потьорити, да? І просити, щоб за вас заступилися. Ташбаєв те ж саме вам каже. Ташбаєв вам каже те ж саме, але Ташбаєв каже в такій формі, що вона настільки чіпляє, і це ж не Говард, який поїде там в Америку, повернеться наступного дня. А Ташбаєв, він якби, ну, регулярно спілкується, то треба прийти і Ташбаєва принизити і обізвати за це, правильно? Ну він вам каже те ж саме. Ви хочете, щоб я з вами воював? То давайте почнемо воювати. Давайте почнемо воювати. Коли у нас слабкі сили, бо Ташбаєв, на відміну від деяких дегенератів, які походили на вечірні повірки, честь повіддавали, і за зброєю там пару раз потрималися, і ви випустили там, я не знаю, 20 патронів за все своє життя. Ташбаєв має справжню військову підготовку. Справжню, сучасну. Якщо ми слабкі, слабкіше за супротивника, то ми йому кров пустимо маленькими ударами, точечними, чіткими, такими, що ми ударили і відійшли. І кровяша юшить, і юшить, і юшить, і він знекровлюється, цей супротивник. Є така тактика, а є більш масштабна тактика. Але будь-яка з цих тактик, які вважаються, до речі, тактикою захисту, тактикою оборони, тактикою, щоб боронити свою землю від супротивника. Коли в тебе нема такої переваги, що ти можеш вимести його, я не знаю, за 5 днів. Обидві ці тактики передбачають напад. Напад. Ви чуєте це слово? Напад. Агресивні дії, напад. Для цього треба вилізти з бліндажа, вилізти з окопа. Ні-ні, не просто маленьку групку сходити у розвідку. Це не то. Це частина, але це не то. Напад треба зробити. Ну як сказати, атакувати, зненацька захопити, да, перерізати, постріляти,
закласти вибухівку, відійти, підірвати. Якщо ви збираєтеся воювати, то Жбай буде воювати з вами. А якщо ви збираєтесь там сидіти, повторюю, прилетить на прилетить, а у нас наказ не можна, а там Мінський договорняк, ну ми ж нічого поробити не можемо з цим. І ви будете ще очі в сторону відводити, коли знущаються над якимсь аватаром, який взагалі там не повинен бути, це хвора людина. Хворих людей туди забирають. Насильно, супроти їх волі. Коли хтось щось пиздить, а ви очі в сторону. Коли несправедливість хтось робить. Коли начальник принижує підлеглого абсолютно незаслуговано, а ви очки в сторону. То я не хочу цим з вами займатися. Я все це бачив. Я через все це пройшов, хто не знає, хто там розумник великий. Я прекрасно знаю, як це у вас відбувається. Я не хочу бути частиною цього. Чому? Тому що я вам поясню, якщо я піду туди на фронт, в мене буде мій піс з собою. Мій власний полуавтоматичний пістолет 45-го калібру. Ніхто в мене його не забере. Тільки там з мертвих, може, пальців видере. І я знаю, що коли я побачу бедлоту перед собою, я його застрелю. Розумієте? На цьому все закінчиться. Тому, ну, не получиться у нас пліч-опліч те, що ви називаєте воювати. Тому що це не є воювати, те, чим ви займаєтесь там. Більшість, я не кажу, що усі. Є порядні люди, є сміливці, є патріоти, ну їх мало. То те ж саме, що в цивільному суспільстві українському. Їх мало. Їх захлинуло цим океаном брехні. Ці очки, що в сторону відводяться. Боягузтво цього. Бо героєм треба бути щодня. А не лише раз там на півроку, коли там, ну, атаку відбили. Да, от герой людина. Да, герой, я ж не сперечаюся. Так. Можна бути героєм? Ну, треба бути героєм щодня. Будь-якої ситуації. Це називається інтегриті по-американськи. Інтегриті. Завжди вчиняти однаково. Якщо ви розмовляєте про людину, розмовляйте так, начебто вона стоїть поруч. Побачите, як зміниться ваша риторика, як зміняться ваші звички. Ви станете більш чесною, більш відкритою людиною. Спробуйте. Це елементарно. Позвольте перейти к другой теме, журналіст каже. Простите мой сарказм, відповідає Глен. Но вы спрашиваете, почему сэр Эдмунд Лайонс? А ведь это принципиально, вы забыли ли об этом? Ответ есть в истории. Украинский флот имеет большие традиции. Казацкие чайки были эффективной, мощной силой на море. Журналист питає. Перейдем к теме обострения в Азовском море. Согласно данным пограничной службы, в Азове сосредоточено 120 российских судов. Трудно себе представить масштаб работы, который необходимо выполнить Украине, чтобы хотя бы сравнять силы. Глен отвечает. Хорошо, но какая альтернатива? Есть какой-то выбор? Сидеть, ждать и ничего не делать – это не альтернатива. Вы еще отдайте россиянам все свое судоходство, все свои рыбные промыслы. Ну да, у них есть 100 судов, у вас есть 2. Так что делать? Журналист теперь сам его питает. Что нужно сделать? Ховард отвечает. То есть вы хотите сдаться? Мне кажется, вы действуете именно так, как будто нет больше никаких других вариантов. Все зависит от готовности драться. Вас 45 миллионов. Окей, він може помилятися, може 35, ну, мільйонів, на 35 хлопців, да, там половина з них хворі, да, з переломаними ногами, 35 мільйонів є. І за кордоном стільки ж, я думаю. Я впевнений, що за кордоном дуже багато людей. У вас є промисловість, ви можете строїти ракети, ви можете розставити точки, мається на увазі точка У, на берегу Азовського моря.
Катера «Дюрза» начали сопровождать корабли из портов в Азовском море. И россияне больше не лезут. Почему? Потому что они боятся. Боятся 30-миллиметровых пушек, установленных на «Дюрзах». Вы уверены, что именно это заставит испугаться Россию, имеющей там 120 судов? Ну, пойдите от противного. Почему россияне не остановили суда? Донбасс и Корец прошли сквозь Керченский пролив, и русли ничего с ним, с этим не сделали. Ну, звісно, це інтерв'ю до того, як сталася остання подія. Вряд ли російський флот боявся того, що українські суда почнуть стріляти. Хоча, можливо, Росія боялась проявити агресію українцям, щоб не бути обвиненою в атаці. Ховард пояснює. Ключове, вони боялись. Вони побоялись вас остановити, скільки б причин ми не перечисляли. А якщо вони побоялись остановити цей построєний в 70-х годах корабль і якийсь буксир, то представте собі їх розтерянність, коли ви почнете отримувати судно класу «Айленд» і більше кораблів. США передали Україні два американських патрульних катера класу «Айленд», вони чекають транспортування із США. Не все из этих 120 кораблей являются военными, не все из них эффективны. А кроме этого, вы имеете воздушные силы. Воздушные силы Украины достаточно хороши. Если поднять самолеты над Азовским морем, это будет сильным аргументом. Наивный Ховард, не зная, что існує таємна домовленість Порошенка та Путіна, абсолютно ніяк ні при яких обставинах не застосовувати ВВС. Взагалі. Порошенко вирішив, що якщо він над своєю рідною землею не буде застосовувати свої повітряно-військові сили, то від цього буде краще, бо тоді не з'являться над його рідною українською землею російські повітряно-військові сили. Тільки він не розуміє, що це буде справжнім вторгненням і справжньою агресією, і це обов'язково призведе до чого? До реакції союзників України, а повторюю, неофіційне, може не підписані якісь бумаги, але союзником України є, ну, не менш, не більш Сполучені Штати Америки насамперед. І ті, кого цікавить історія того, як Сполучені Штати можуть реагувати на збройну агресію в якусь колишніх республік, згадайте, як швидко закінчилися бойові дії в Грузії, яка, до речі, мала і справді військово дуже мало шансів протистояти російській агресії. Як там з'явилися американські винищувачі у повітрі, і як швидко генерали в Кремлі заспокоїлися своїми амбіціями відносно Грузії. Спитайте у Саакашвілі, спитайте у інших грузинів, вони вам розкажуть про цей епізод. Вы не такие слабые, как вам кажется. Хотя если вы не будете делать ничего, то точно станете слабее. Вам нужно больше кораблей, больше снаряжения, больше ресурсов. Это не значит, что надо тратить все средства на флот. Но вы должны что-то пересмотреть в своих приоритетах. Насколько подробно США были проинформированы об украинской операции в Керченском проливе? Штаты участвовали в планировании операции? Журналісти цікавить от плітки, чутки. Людина йому каже, у вас нема тактики, у вас нема стратегії, у вас нема плану, у вас нема алгоритму. А йому цікаво от якусь там полуничку знайти, да, і обсмоктати її. Если ваше руководство просит, то США готовы откликнуться и всячески помочь. Но ваше руководство не просит. Какова же ваша стратегия? Журналист каже, я согласен, хороший вопрос, но вы говорите не с начальником генштаба. Знову, да? Влада злочинна, а мы хорошие. Мы хорошие, мы такие. Ляля ты моя золота. А вот влада, они погані. Они злочинні. Ховард відповідає, я знаю, но ніхто не може відповісти, яка стратегія. Некоторые страны имеют стратегию, которая заключается в том, чтобы не делать ничего. В свое время у вас был волонтерский общественный проект «Торговая блокада Крыма». Люди остановили поставки продукции в Крым. Но почему торговля все еще осуществляется? Потому что кто-то на этом зарабатывает деньги. Нарушая ваши же правила, минуя ваши же санкции. Поэтому временами людям приходится самим брать
инициативу в руки и начинать действовать, чтобы заставить правительство хоть что-то делать. Я считаю, что торговая блокада была очень сильной акцией. Теперь вы должны сделать что-то подобное, чтобы поддержать военно-морские силы. Потому что иногда стратегия должна воплощаться, несмотря на то, что имплементирована ли она правительством. Тогда людям приходится действовать самим, как на Майдане. В те дни, когда вы посещали форум по безопасности во Львове, возник скандал, связанный с украинско-российскими переговорами о рыболовстве в Азовском море. Реакция американцев. Это предательство. Вы собираетесь в Киеве и говорите с русскими, которые украли у вас Крым. Зачем? Это идиотизм. Ну, уважайте нормальным у этих, да? Министр иностранных дел Украины Павел Климкин объяснял, что комиссия хочет защитить интересы рыбаков, иначе Россия захватит весь рыболовный промысел в Азове. Ну, министру закордонных справ Павлу Климкину, випускнику цього інституту, чого він там, міжнародних відносин, чи що він там закінчував, чи взагалі в Ломоносова вчився в Москві. Я взагалі не знаю, як ця людина може потрапити в український уряд і так довго там знаходитися. Я не розумію. Спочатку в цю людину в голову повинно влучити якесь, ну, тухле яйце. Там Зеленка, да, там, що там ще, вогнегасником якимсь, да? Потім повинна полетіти йому в голову цеглина. І якщо ще не доходить, то вже повинна, я вважаю, летіти куля. Бо людина є зрадником українських інтересів не десь, а на міжнародній арені. На міжнародній арені. Якби вони не розказували, які вони там, ви пам'ятаєте, це пафосне вітання німецькому, досить відомому журналісту з Deutsche Welle, да, який брав у нього інтерв'ю. Як він казав, welcome to the country that fights Russian aggression. Ласкаво просимо в країну, яка б'ється з російською агресією. А той так дивиться і думає, чи це ідіот, чи це він прикалується і чекає, що я розсміюся, чи що таке. А де ваш посол в Москві? Консульство де відкриті? Новосибірськ там, Владивосток, ще там десь. А чого всі застосували санкції торгові, а ви не застосовуєте? А чого у вас товарооборот іде? А чого у вас банки російські відкриті? Фінансові інституції російські працюють на території України. Це що? Це як Рейхсбанк? Рейхсбанк працює на, я не знаю, якомусь Красноярському краї в 43-му році, чи що? Тут журналіст задав там пару питань, він насрак усів цей москаль. Бо це є типове більшовицьке якась, я не знаю, блювотина цей Клімкін. І Порошенки всі ці, і Авакови, і Яценюки, і Юлі ці всі. Все це блювотина є радянського періоду, яку давним-давно, ну добре, ну, похмілля пройшло, мізки у людей повинні прояснитися, і всю цю блювотину треба змити, і змити, хату прибрати, бо воно ж смердить, воно ж, ну, сохне негарно. Ну, може, я не знаю. Або аватари, що бухають щодня, да? То їм ця блювотина вже не заважає, бо все одно свіже наблюють, да? Чи що відбувається? Я як американець з вами спілкуюся. Ви не звертаєте уваги на те, що в мене більш-менш досконала українська мова. Seriously, I'm in shock. Ви мене шокуєте. Я намагаюсь до цього не звикнути, до того, до чого звикли ви. Тому, коли сьогодні мені людина починає слати кучу якісь повідомлень, і я їх відкрити не можу. Ну, не відкривається посилання. Я їй пишу, що ви мені шлете? Скоріше за все, якась маячня. Бо якщо посилання не відкривається, то це або я заблокований, або та людина заблокована. Кажу, ну якщо це дуже важливо, зробіть там скріншот. Вона каже, я не вмію робити скріншот. Спробуйте на моїй сторінці подивитися. І знову мені присилає. А яка різниця, воно на твоїй сторінці чи ще на якійсь, якщо джерелом є людина, яку я заблокував. І потім кажу, ну своїми словами скажіть. І вона, Осташ на колінях ходить там, лазить.
хоче потрапити до жінки Медведчука на оцю X-Factor, на як воно називається, не праймериз, оце як воно там, проби, не проби, як воно правильно називається, я вже забув. О, я такий думаю, ну перша в мене думка, да, як нормальна, адекватна людина з нормального, адекватного суспільства. У Яші дах знесло, Яша йопнувся на всю голову, командир 4-го легіону бігає за цією Оксаною і намагається знову потрапити на X-Factor. Це перше, що приходить нормальній людині в голову, коли він таке чує. Потім до мене починає доходити, і я людину питаю, ви дату перевірили? На що людина починає мені не казати «да», «так» або «ні», або «дата така». Вона починає мені розказувати, яка ситуація в Україні загальна. Я вимушений людину зупинити від цього божевілля, бо це божевілля. І я намагаюся людині якби сфокусувати і мозок на тому, що я питаю. І я цій людині кажу, я вас не питаю, яка ситуація в Україні. Я вас спитав конкретно, ви дату перевірили? Вона, ну це було, коли йому ще було 25 років, тобто декілька років назад. Я кажу, ну, а на що ви мені це посилаєте? А ви не розумієте, яка ситуація, які люди у нас, і там те... Я кажу, то зачекайте, мене це не цікавить взагалі. Мене цікавить, щоб робота виконувалась, да, щоб організація розбудовувалась. При чому тут це? Вона, ну, це, кажу, а, що, а де джерело? Що це за джерело таке? Ну, це Петро Українець там щось. Я кажу, Петро Українець, це який Петро Українець? Якого було додано в лист людей, яких треба заблокувати, бо ці люди розводять срач. Їм треба срати, і нюхати, потім набрати в рот і поплюватися ще з цим лайном. Ми намагаємося від цієї хвороби позбавитися. Хворих людей, які хворіють цією хворобою, треба в карантин. Потім у нас буде карантин, дай Боже, нам сили, мені наснаги і всім нам розуміння і свідомості. І коли ми зберемося вже гуртом справжнім, настане там, я не знаю, 5 тисяч, 50 тисяч, 500 тисяч, то ми такий карантин зробимо для державних чиновників у вигляді концентраційних фільтраційних таборів. Обов'язково. Хворі люди повинні бути в карантині. А там вже дивитися, хто може хворобу пересилити, да, і бути здоровим, і повернутися в суспільство, а хто вже все. Я і пояснюю. Ми цих людей, ми ж не просто так склали цей лист. Ми склали лист і рекомендували всім заблокувати цих людей. Чому? Не тому, що вони погані. Навіть ніхто не каже, що вони погані, там, треба їх ненавидити, там, обзивати, принижувати. Ні. Ці люди не здатні працювати конструктивно. Абсолютно не здатні працювати конструктивно. Цим людям лайно, лайно, лайно. Чутки, чутки, чутки. Брехня, брехня, брехня. Все, це їх життя. Вони не можуть жити без цього. І я її питаю, а ви що, теж не можете без цього жити? Ви бачите, ви простий алгоритм не виконали, і ви вже пішли, і вас вже на гачок зачепили, і ви вже не просто це прочитали, і час весь змарнували на нішо. На нішо. А ви ще це розносите далі. Ви мене відволікаєте. Я зайнятий чимось? Скільки часу зараз на цю бесіду з вами потратив? Скільки часу потратив, щоб зрозуміти, що ви там намагаєтесь мені надіслати? Нащо? Який сенс? Розумієте, як важко? Так що Глену було дуже важко розмовляти навіть з цим журналістом. Я впевнений в цьому. Тобто він про Клімкіна сказав. Клімкін пояснив, що комісія хоче защитити інтереси рибаків, іначе Росія захватить весь риболовний промисел в Азові. Глен відповідає, ладно, зачем говорить об этом с Россией? Журналіст, а з тим же? Глен відповідає, они окупировали вашу територію. Почему вы хотите говорить с ними? Почему вы хотите торговать с ними? У вас є собственна риболовецька індустрія. Море водиться ваша риба. Причому здесь Росія? Будьте уверены, это не поможет вам вернуть Крим.
Как вы защитите Азовское море, если вы торгуете с врагом? Журналист пытает. Мировое сообщество предвидело российскую агрессию в Азове? Глент відповідає. Мировое сообщество ничего об этом не знало, потому что ваш МИД, Министерство закордонных справ, молчал. Сколько времени строился Керченский мост? Вы не были готовы. Ваше государство молчало. Журналист переводит снова тему. Есть ли какие-то хорошие новости? Как вы оцениваете темпы усиления украинской армии? Глен Ховард відповідає. Конечно, есть. Вооружение, которое вам продают Соединенные Штаты, вы используете эффективно. Вы неплохо построили под свои нужды систему контрбатарейных радаров. И даже больше, вы смогли сделать их более эффективными, чем они задумывались. Журналист пытает. Какие надежды следует возлагать на два патрульных катера класса Island, которые США передали Украине? Почему они все еще пришвартованы в Америке и не отправляются сюда? Ви відчуваєте нотки ці, да? Ви нам повинні, що відбувається, ви нам повинні. Глен відповідає, ждуть денег для того, щоб їх транспортувати. Журналіст шукає винуватих. Шукати винуватих – це взагалі одне з найулюбленіших хобі українців. Я одразу кажу, коли навіть персональні стосунки розбудовуєш з українкою, наприклад, да, в моєму випадку, то людину треба привчати, що будь-яка проблема в сім'ї, вона не насчет того, щоб знайти, хто винуватий. Ніхто не шукає винуватих. Вона насчет того, щоб зрозуміти, чому так сталося, і придумати, як запобігти це в майбутньому. Бо от з людиною спілкуюся, і пошук виновних. Хто винуватий? Я не винувата. А так що, я винувата? Чи щось таке, розумієте? І мені так аж вухо різало, це так незвично після Америки було. Ніхто не шукає винуватих. Шукають причину. Не винність. Не будуть когось там в Сибір, на каторгу, розстріл, да? От, ну, призвичили людей, да? Ні. Треба знайти, чому це сталося, і що треба зробити для того, щоб це не повторювалося в майбутньому. От і все. Журналіст, той же самий синдром. Тобто війна знову на стороні України? Ховард відповідає, я не знаю, но если деньги не поступают, вы можете догадаться, чем вино. Журналист. С другой стороны, переговоры о поставках противотанковых комплексов Javelin продолжались много лет. Ховард ему ставит его на место и пояснює, что было насправді, а не его выдумкою ці, да? Переговоры шли дуже довго. Нет, много лет это неправильная оценка. Во времена Обамы Украина выражала желание купить Javelin. Америка не соглашалась, потому что Обама решил, что это слишком агрессивный шаг. Как только пришел Трамп, то дело пошло очень быстро. У него совсем другой экономический тип мышления. Где можно продать, там можно заработать. Да, США не могли передать их бесплатно. Впрочем, Украина богатая страна. Она имеет средства и ресурсы для того, чтобы приобрести вооружение для усиления своей армии. Опять же, журналист питає, это достаточно, щоб Росія дійсно боялась? Глен відповідає, зная о Javelin, Росія уже буде вести себе іначе. Ви спустили в Азовське море катера Гюрза, і Росія вже веде себе іначе. Послушайте, у вас було 4 роки. За ці 4 роки можна создати флот, купити кораблі і натренувати солдат. Журналіст, ну, шукає знову отмазки, да? Возможно, проблема в том, что все эти 4 года мы были сфокусированы на Донбассе. Глен відповідає. Самая большая проблема, вы смотрите на проблему Донбасса с точки зрения суши. Вы не смотрите на ситуацию таким способом, что Мариуполь является крупным портом, который жизненно важен для региона. Если Россия окружит Мариуполь, это будет конец для экономической жизни Донбасса. Вы должны были сразу подумать над тем, как защитить Мариуполь. Журналіст питає, які ж ваші основні совети по ситуації в Азовському морі? Людина, яка щось в цьому розуміється, да, не трак-драйвер, нехай вас попустить, пояснює. Перший шаг, ви повинні мати морські сили. Я не говорю, що ваш флот має бути таким же великим, як американським, але він має бути достатньо боєздатним для того, щоб здержати Росію.
Що вам трак-драйвер казав? Вже вчора повинні були закладені торпедні та ракетні катери нові. Їх повинно бути рой, як бджоли. Їх будуть боятися, бо це могутня, могутня зброя, яку дуже важко вразити. Катер швидкісний, сучасний, в нього дуже маленьке п'ятно на радарі, в нього велика швидкість, в нього з будь-якої сучасної зброї дуже важко влучити і знешкодити. І якщо його навіть знешкодили, що ми загубили? Катер? Один з, скільки там, 120, 150, 150, 500 катерів може треба зробити. Розумієте? Ну це ж кому потрібно? Треба гонор свій показувати, а так, а що там? Второе. Розробити качественну стратегію, привлікає к этому США, Канаду, Великобританію. Это для начала. Ну, стратегів немає. Він це якби ну, не визнає, а натякає чи прямо каже. Журналіст питає, яким образом Штати можуть помочь Україні на морі? І, кстати, яке практичне значення мають візити крупних американських воєнних судів в українську акваторію, типу авіаносця USS Harry Truman? Вони не можуть тут воювати. Грамотний такий журналіст, все він знає, він все знає. Тільки стратегії тактики чомусь немає. Да? Глен відповідає. Таким образом, Соединенные Штаты посылают знак Украине. Когда эти суда идут в Одессу, это знак, что Америка будет защищать Одессу. Журналист. Будет? Ну, комусь повірити ж неможливо, бо всі ж брешуть, да? Американець простодушний. Конечно, если наш корабль там находится, то кому это знак? Такие визиты не делаются для того, чтобы бросить деньги на ветер, правда? Американский флот, правда, скован конвенцией Монтре. Наши суда не могут стоять в Одессе все время. Они должны выходить из Черного моря. Журналист питает, какая стратегия является наилучшей для возвращения Крыма? Американец отвечает, лучшая стратегия – осада. Россия использует ее против вас. Вы должны сделать наоборот. Вначале вы спрашивали об Эдмонде Лайонсе. Он воплотил стратегию душения по Крыму. Росія намагається з моря перекрити дихання Донбасу. Ви повинні перекрити Крим. Добре, далі я читати не буду. Хоча можна швидко прочитати, тут залишилось вже небагато. Журналіст питає. По вашому мнению, чому Владимир Путін в 2014 году так і не рішився на відкрите воєнне вторження на територію України, хоча б було відповідальне рішення російського парламенту? Відповідь. Трудно сказати, може боявся. Журналіст. Чого іменно... Бачите, на українську автоматично вже перехожу. Я думаю, це гарна ознака. Чого іменно він мог боятися? Американець відповідає. Такі операції дуже затратні. Транспортировка воєнних сил, обезпечення, підтримання життєздатності, розходи на содержання окупованих територій, невозможність окупувати більшу частину території, реакція мирового сообщества. Вони вирішили... что хватит ограниченной войны. Limited war. А если бы Украина начала стрелять еще тогда в Крыму, это могло бы изменить характер конфликта? Пытает журналист. Я всегда считал, что Украина имела все возможности начать партизанскую войну в Крыму. Там большая часть украинского населения крымских татар. У вас были военные части, солдаты. Я считаю, что украинское руководство сделало ошибку, когда решило не осуществлять активного сопротивления. Журналіст питає, як би Росія відреагувала на партизанські дії? Американець відповідає, ну, в Росії за рубежом було определене воєнне присутствие, але навіть не окупувала цілий полуостров. Якщо б ви почали воювати, може бути, Росія не змогла б окупувати весь полуостров. Якщо б вам вдалося створити в Криму своє Придністров'я, в лапках, це був би дуже неплохий плацдарм для України. Журналіст каже, є друге мнення, наша тогдашня слабость нас спасла. Путін подумав, що йому хватить казачків для того, щоб взяти під контроль Україну. Ви бачите, оце терпіли. Боже, оце вітер подує, а ще помолимося, ще ґрунт посунеться і кабзець той рашки, да? Ну-ну.
Ваша сторона запрашивала американского правительства, как и действовать в этой ситуации. Беспорадні імпотенти. США посоветовала Україні не создавать дополнительних проблем. Ну, Обама, що міг там порекомендувати? Ці, Обама, ці Хіллари. Хіллари вже міс Бенгазі, так звана, в Америці її називають. Вона вже не створила додаткових проблем, коли напад був на американське посольство. Їй нація цього не простила ніколи. Вона так і не розуміє, чому вона не отримала перемогу на цих виборах. Бо не буває такого, що ти станеш президентом в Штатах, якщо на посольство напали, а ти по телефону почула, що там сказали, і пішла далі спати. Не будеш ти президентом країни. США посоветовали Україні не создавать дополнительных проблем. Хотя я убежден на 110%. Если бы эта война началась, то был бы и наш ответ. Ну, казати можна багато чого після того, як карти вже всі повідкривалися, правильно? І починається. Раїса Бабенко в коментах. Прекрасні ідеї. Пан Говард, ідіть до нас президентом. І також хочу коментар показати на це. Теж типове. Типовий коментар розумника. Василь Мельничук пише таке 7 годин тому. Не розумію, для чого запрошувати і слухати явних провокаторів. Не нагадую вам нічого. Нащо слухати явного провокатора Ташбаєв, да, який там пропонував то газовий цей вентиль закрити, да, то моста Кримського підірвати. Це ж явний провокатор. Да. Цей американський бройлер хоче, щоб ми воювали з РФ? А вони самі колись-небудь пробували воювати з РФ? Та вони навіть з в'єтнамцями справитися не змогли. От і все. От і все, що треба знати. Провокатор, да? Людина, яка питає, яка ваша стратегія? Як ви збираєтесь, сидячи на сраці, повертати Крим? То якщо я такий же провокатор, хлопці, які на сході там приїхали додому, вже стали головами цих ветеранських спілок, і ви запрошуєте мене йти з вами воювати, то я вас питаю, а яка у вас стратегія? Назовіть мені, американському невигласу, да? Бо ви ж ну, розумніше, ви ж там в таких якихось більш серйозних арміях служили, ніж я. Розкажіть мені свою стратегію звільнення українських територій. Хтось може мені сказати? Бо відповідь, ну командування там щось вирішить, мене не влаштовує. У нас... У Збройних силах Сполучених Штатів Америки кінечна ціль, методи і засоби доводяться до кожного військовослужбовця перед початком атаки. Кожний знає, може, зайвого багато не знає, але чітко знають, яка кінечна мета. Час, коли там треба бути. І що ти на своїй ділянці повинен для цього зробити. І не підвести інших. Інші різновиди збройних сил, інші підрозділи твоїх власних виду збройних сил. Отак. То скажіть мені, шановні, які запрошують мене з вами займатися тим, що ви називаєте воювати. Стратегія яка? Як ми повертаємо українські землі? Як ми відновляємо контроль над кордоном? Яким чином ми оточуємо оцю цю всю хуєту, ці ДНР, ЛНР, яким чином ми оточуємо Донець та Луганськ, закриваємо їм пробочку так щільно, щоб вони нікуди не ділися, і зачищаємо його? Яким чином? Скажіть мені. Ви мене запрошуєте йти воювати з вами. Поясніть мені, будь ласка. Нашу задачу, як
Ні, красиві слова комсомольські мені казати не треба. За Україну поляжемо, мене це не цікавить. Я не збираюся лягати за Україну, вам що, не зрозуміло? За Україну я можу вбивати, оце я можу. Різати, стріляти. Син мій артилеріст морської піхоти. Може взяти гаубицю, влучити, там хер знає звідкіля вікно попаде в штаба, якщо треба. Він навчений цьому. І сина з собою привезу. Ну ви мені скажіть тактику, стратегію, як ми звільнюємо українську землю. Вашу рідну землю. А я допоможу. Хоча це теж моя рідна земля, моє юнацтво, дитинство і ставлення як особистості сталося саме на території України. У вас є відповідь? Ті, хто мене гандоном називає, ті, хто називає, що я в армії ніколи не служив. Чи Петя Порошенко буде вирішувати? Чи Вітя Муженко? Чи хто буде за вас вирішувати? Я не розумію. Бо ці відповіді мене не цікавлять. Повторюю, лягати за Україну я не збираюсь. Полягати, щоб мене там черви їли. А ці бариги як пиздили, так і будуть далі пиздити. Мене це не цікавить. Мене цікавить звільнити території. Мене цікавлять підрозділи, де ніхто не стріляє одне одному в спину. Мене цікавлять підрозділи, де за п'янку тебе з ганьбою виганяють Збройних сил. Ну, вас не виганяють. Бо якщо повиганяти, то нікого ж не залишиться. Залишиться 20% особистого складу. Ну, правильно я кажу чи ні? Чи знову Ташбаєв обсирає атошників? То скажіть. Я собі особливі умови потребую? Ну вибачте мене. Мене цьому вчили. І в радянських закладах, і в британських, і в американських. Мене вчили не воювати. Мене вчили перемагати. А не пописку дрочувати. Зрозуміло так чи ні? Мене вчили перемагати. Для того, щоб перемагати, потрібні умови. А не ваш піздьош. Ташбаєву на блюдечці з голубой кайомочкою. Понабиралися кацапських народних мудростей. І мудрості ви мені демонструєте. А більшості взагалі нема що сказати. Приходять і обзивають гандоном. Бо більш вам вже нема що сказати. Я чекаю запрошення піти повоювати. Я піду з вами воювати, коли для цього будуть умови, які я вимагаю. Не тому, що я капризулька, який треба щось таке спеціальне, і в кросовках він не хоче бігати. Якийсь придурок мені Афганістан, радянські війська і Афганістан, у приклад, ставить, що в Афганістані в кедах воювали. Ну і що ви там навоювали? Багато навоювали вояки. Очікую пропозиції по тактиці, по стратегії. Якщо їх не буде, а я знаю, що їх не буде, я ж не буду сидіти і чекати, то я не буду у вас питати дозволу займатися тим, що я вважаю за необхідне. А як американець, а не українець типовий, бо типовий українець, на жаль, сідає на сраку і починає жалітися, да? Або грілочкою запивати гори, або казати, які всі погані люди навколо нього, і тому він нічого не може зробити. Я цим займатися цією маячнею, слава Богу, мене американське суспільство від цього вже відзвичило. То я буду займатися в тому масштабі з тими силами, які в мене є. Якщо нема таких підрозділів, якщо нема таких умов, то такі умови і такі підрозділи для того, щоб виконати алгоритм перемоги, я буду створювати сам. Починаючи один, Army of One. Ну я вже не один. Це в 15-му році я був майже один, а я вже не один.
І поступово ми це створимо. І поступово ми вичавимо все це гівно. Поступово ми навчимо людей, що якщо ви приходите і просто обзиваєтеся, то ви від кацапні нічим не відрізняєтеся. Коли ви приходите і російською мовою починаєте когось хуєсосити, я вибачаюсь, да, за слова військово-морського жаргону, який ще в мене проривається, то ви нічим за якістю не відрізняєтеся від тих орків, які прийшли на вашу землю. А якщо ви якісно від них не відрізняєтеся, то вони задавлять вас кількістю. Кількістю, масою, горами трупів задавлять. Поки ви не зрозумієте, що треба не обзиватися, що треба не поводити себе як типовий мешканець Подмосков'я цього. Що українська культура набагато вища, ніж те, що ви собі дозволяєте. Що досить тупити, а треба сісти та вивчити українську мову. Ну досить вже тупити. Скільки можна ходити тупізнями, які не вміють користуватися українською мовою, і тому вони використовують російськомовні посилання, від яких вони ще тупішими становляться. Бо там маячня. Половина української мови заражена ще цією маячнею. Нам треба лікувати це і виганяти цю хворобу. А все, що російською, повністю. Бо це зараза і є. А потім ви будете розказувати про водія трака, Гандона, дебіла, да, і хто там ще, засланого, чи що там ще вам, який наступив на мозоль вашого самолюбства. Дякую за увагу.